Тисячу років культури у нас одні, і бачите, ціль у нас одна, і не даваємося на всякі провокації. Помагаємо один другому, а зокрема, бачите, ширимо правду про Україну, щоб світ зрозумів нарешті, що миру і добробуту і спокою не буде, аж доки не настане справедливість у цілому світі. Аж доки всі народи не стануть вільними і всі церкви вільними. Я вчора питався, яка там перебудова, і як можемо в неї вірити, і яка там гнавність, як можемо вірити в неї, якщо я не чув ще, щоб збудували там з тої нагоди, з нагоди тисячоліття, одну церкву на Україні. Або один монастир. І я питаюся, як це так, що вони святкують тисячоліття хрещення України в Москві, в Загорському монастирі, а не в Києві, і біля Печерської лаври. Не над Дніпром, з якого колись Андрій Первозванний благословив Київські гори і казав, що тут засіяє Божа благодать. Це питання, які повинні питати там делегації, які їдуть до Москви, включно з папською делегацією. І сьогодні от читаю у газеті, що коли Ненсі Рейган стала випитувати Раїсу на тему церкової релігії, то та була еноїд. Бачите? Певно. Але та питала. І напевно Рейган буде питатися Михаїла про українську церкву, яка живе, на жаль, в катакомбах. Уявляєте собі, 2000 років після народження Христа немає ще свободи релігійної і церковної. Зберегти себе національно тут в світі, здобути приятелів для української справи, допомогти українському народові відзискати свободу людини, свободу народу, свободу української церкви. Ось ці наші завдання. І якщо ми будемо солідарні зі собою, і зорганізовані, і любити один одного, і з'єднані, то ми, напевно, діждемося ще того часу, що відновимо українську державу і відбудуємо наші церкви ще краще, як вони колись були. Я сьогодні думав знову над Святою Софією Київською. Отам у ній величезна мозаїка Матері Божої, Марія Оранта, стоїть вже близько, бачите, понад 950 років. Ще Ярослав Мудрий дав Україну в опіку Матері Божої. Я й певний, що вона нам допоможе, але Бог і Марія, наша матір, також допомагає тільки тим, які самі собі хочуть допомогти. Ніколи, кажу, не здаваємося. Кожен виконуємо своє завдання на своєму місці. Будьмо жертвенні на українські справи. Спільнота не багатіє тим, що кожен з нас має у своєму власному посіданні, великі хати, авто і так далі, гроші в банку. Спільнота багатіє тільки тим, що на неї зложить її члени. От такими домами, як цей, церквами, школами, мистецтвом. Якщо нас що-небудь збереже, то українська церква, бачите, я маю на думці не одну церкву, я маю на думці наші дві великі національні церкви і інші навіть протестантські церкви, які зберегли українські обряди, український дух і церкву, і традиції. Нас береже церква,
Наш збереже українська наука, даваємо на неї Гарвардський проєкт, Мюнхенський проєкт. Українська культура, українське мистецтво, зокрема, на ці речі будьмо жертвенні. А зокрема, пам'ятаємо, що в єдності і в організації сила. Я на тому, пане голово, закінчу, хіба що ще є які питання. Дякую дуже. Дякую вам, пане президенте, за вашу так дорогоцінну доповідь і слова, з якими ви поділилися нашою спільнотою, спільнотою сьогодні вечором. А тепер, якщо хтось з шановної аудиторії має якісь питання, то, як сказав пан президент, прошу ставити. Пан Мельничук. Звичайно, водиться, що на кожному конгресі є перевибори. Чи можна знати, хто є кандидат або кандидати на президента? Номінаційну комісію ми щойно створили тепер на останній сесії. І ми вже дали до відомо всім організаціям, що будуть вибирати нові управи. Організації повинні тепер якнайскорше післати, подати своїх делегацій, своїх делегатів на конгрес і своїх кандидатів на різні пости в управі. Наскільки мені відомо, є люди, бо не може бути такого, щоб не було людей. Напевно, є відповідно кваліфіковані люди, які переберуть управу і будуть провадити конгрес далі. Тут справа не у бракові людей, тут справа у охоті віддати громаді кілька років праці. Я хочу вірити, що знайдуться гарні люди і конгрес буде ще краще розвиватися. Дякую. Чи я можу? Прошу. Пан Михайлович, пан Михайлович, пан Михайлович. Шановні доповідач, згадували про справу Дем'янюка, яка відбувалася тепер недавно. І мені виглядає, що той суд був односторонній. Чи СКУ зробило заходи, щоб міжнаціональний суд судив Дем'янюка? Дякую. То цікаве питання. Коли десь півроку тому Світовий конгрес вільних українців видав окрему відозву у справі Дем'янюка, у якій ми запротестували, і ця наша відозва появилася в англійській мові, в Globe and Mail, як платне оголошення на півсторінки, яке коштувало щось кільканадцять тисяч доларів наш конгрес. У цій відозві ми сказали, що ми вимагаємо справедливого суду, в першу чергу, по, бачите, практиці західних судів, що ми вимагаємо, щоб всі докази і свідки були згідно з західньою процедурою. А зокрема, ми сказали, щоб не мішали справу одної людини, Дем'янюка, із цілою Україною. Бо вони не судять Україну тепер, а судять одну людину, Дем'янюка. Тобто, ми сказали, що немає колективної відповідальності. Тепер, на останніх зборах наших, ми видали знову відозву, а саме, ми вважаємо, що цей суд був незгідний з інтернаціональною юрисдикцією, тобто з інтернаціональними правними законами, що це була одна велика, знаєте, фарса. І ми сказали, що ми покликаємо відповідну комісію адвокатів, яка скаже незабаром, чому ми вважаємо цей суд несправедливим. Ми тільки вимагаємо для людини справедливості. Я, виїжджаючи тепер сюди, тільки говорив з паном Кирилюком, він сказав мені, що за кілька днів наша ця правнича комісія подасть точки, чому вона вважає цей суд, що він був несправедливий. То й власне становище скоро.
А на загал то ми закликаємо український суд, українське громадянство боронити українське ім'я далі і морально, і матеріально допомагати обороні Дем'янюка. Пане голово, Монтанда Ребеляк. Шановний і достойний президенте, я думаю, що ваша доповідь була дуже цікава для нас і поучаюча. Ви згадували про зміни наших характерів, які ми мали тут. І на мою думку, я так думаю, що нам, ми перейняли на наш характер наму. Бруд, що ті, чи москалі, чи поляки, чи чехи, чи румуни, які були непотрібні, а вони передали нам. Цей наму, і ми далі тут ще на еміграції його маємо. Це треба довше працювати над тим. Наприклад, візьмемо таке. Ви в Торонці, бо недавно я читав в газеті, що Торонський університет, який ви збирали гроші, ви дали, здається, стипендію для московки, яка студіювала в Ленінграді і дістала стипендію. Друга – це є китайка, яка в Москві студіювала, і вона має писати історію України. Чи ми задумуємося над тим, кому ми даємо гроші? Ми поставили професора Маргочі до Торонського університету, і ми бачимо, яку політику він проводить. Ми не зуміли ще об'єднатися, бо я знаю, що на терені Великої Британії ми не зуміли, ми не створили одного комітету хрещення України, тисячоліття. Отже, нам ще потрібно довго працювати над тим. І це, що я би апелював до людей, і то, що ви зверталися, одиноке це, що може нас врятувати, це є наука. І я вдячний, бо знаю, що на вашому Едмонському університеті, де ви є канцлером, знаю, що ви дали притулок багатьом студентам, які студіювали, які закінчили наші школи тут, в Англії, а вони поробили дипломи, дістали PhD чи MBM у вас. Я думаю, що так дивитися, як ви дивитеся, це дуже гарно і в чому напрямку нам дійсно треба працювати. Дякую вам. Дякую. Я можу доповню ваш коментар. Ну, то є досить складна справа, справа стипендії студентів і так далі, що вони роблять, які праці. На те є окремі комітети, які досліджують ці речі, які вважають, кому, значить, рішають, кому дати. Звичайно, дають, значить, відповідним людям. Час від часу може трапитися, що покажеться не туди. Але, скажімо, китайка, яка дістала цю стипендію, має в плані перекладати твори Шевченка і так далі. Їздили вже до Гарбіну в тій справі, до Бейжингу. Коли я був в Гарбіні, то я передав з нашого університету цілу пачку українських книжок з інституту, бо там працює двоє науковців, які тепер переключаються з російської, бачите, світогляду на українські, які вперше зрозуміли, що є українці. Бо вони, знаєте, виховані в Москві і на чужій літературі, вважали, що Україна є частиною Росії. Тепер їм відкрилися очі, і ми ті очі відкриваємо далі, даючи іншим. Про Магочого можна мати різні думки. Він написав одну книжку про карпатських русинів, де він говорить про історію і так далі, і ми маємо претензії до нього на цю тему. Очевидно, рішав університет, і його вибрали на цю катедру. Але коли б наші люди мали більше впливів, то його б не були вибрали, були б вибрали когось, може, можливо, більш відповідного. Але одне я скажу, що Магочі дав нам чудовий атлас українських земель, політичний атлас наших земель. Магочі перевів чудову конференцію, яку я мав щастя відкривати на тему Шептицького. Хоч до неї також були певні претензії, бо там один з науковців про Шептицького, може, не висловився так, як треба. Бачите, наш інститут тепер ту велику працю друкує.
Наука – велика річ і надзвичайно коштовна річ. Ми ще дотепер справді не зрозуміли ваги науки. Але якщо ми її зрозуміємо, то ми підемо і ми відкриємо світові очі. Я згадав одним реченням при відкритті пам'ятника нам, з нагоди тисячоліття треба поставити Україну, прошу затягнути, на мапу світу. На яку мапу світу? Політичну. Знаєте, сказати, як Москва її поневолює, і як вона сягає, які її території через тисячу років, і де наш народ живе, і до чого він змагає, і яку еволюцію він переходить, і коли він був вільним, а коли не вільним, і чому. Його треба поставити на церковну мапу світу, показати страдання обох наших церков, православної, коли понад 30 митрополитів і єпископів знищили, тисячі наших священників православних, показати мартирологію Української католицької церкви, де всі наші владики загинули, крім одного покійного нашого патріарха Йосифа. Бачите? Показати, як тепер влаги переповнені нашими віруючими. Тисячі наших церков і монастирів зруйновані. Бачите? То я кажу, що значить поставити на релігійну мапу світу і відкрити їм очі. Показати світу мапу лінгвістичну і сказати, як вони нашу мову русифікують. Ви собі уявляєте, що на Україні вже більшість шкіл на російській мові, починаючи вже від дитячих садків. Ви собі уявляєте, що 10 мільйонів живе українців поза землями України і немає ні одної школи для них, ні одного журналу, ні одної газети. Що наші університети вже 90% викладають тільки на російській мові. Треба світові про це сказати. І тому у нас є 3 мільйони у світі. І тому кожен наш допис в газеті будуть читати. Бачите? І з часом то повільний процес. Бо кожен народ має свою долю. Ми не одинокі, що терпимо. Бачите, погляньте на Південну Африку. Погляньте на Центральну Америку, на Південну Америку, на Схід Центральний. Війну Ірак-Ірак. Страшні речі діються у світі. А все одно треба давати до відома світу і шукати приятелів. Падеревський колишній, польський, бачите, піаніст, Масарик, колишній професор. Вони продали свою справу чужим, могучим світа цього. І заприязнившись з ними, вони здобули для своєї держави певну поміч. Ми повинні теж. Але хто може це робити? Люди, які йдуть на становища, здобувають високі місця, але при тому лишаються українцями. Бо не штука піти і служити іншим і не помагати українській справі. То діялося від віків. Штука противна. Піти, здобути місце і сказати, я є українець. І тоді вони кажуть, а, ти українець? Дивись, кого вони мають. І тоді вони респектують цілий народ. Або противно, коли народ респектує таких, то вони кажуть, дивись, бачиш, що то за народ? Так що, одне другого тягне. Дякую. Питався я нашого дорогого гостя, чи ще можна ставити питання. Він каже, так, прошу, якщо ще має якісь питання, то прошу ставити. Отець Вінтер. Я так побачив із нашої публіки, що між нашими джентльменами є так само чимале число наших ледіс, наших пань. І чи не випадало би, може, для доповнення того, що сказав наш дорогий гість, доктор Саверин, як президент тої світової нашої організації, він є тут між нами зі своєю дружиною. Його дружина, пані Оля, так само визначене місце займає серед нашого українського зорганізованого жіноцтва в Альберті, родині, здається, вашій отче Августине. Як мені відомо, ви з Альберти походите, правда? Ану, бачите. Ану, звольмо. Хай буде мені вільно запропонувати, запросити до слова нашу дорогеньку пані Олю,
Можемо наші свачі трошки відзіносити те, що нам сказали. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітайте всі. Дуже дякую, отче Мітрате. Ви справді є дуже великодушним, що мені даєте цю нагоду. Я не дуже хотіла б псувати настрою, який створив вже мій чоловік, бо я сама захопилася його промовою. Знаєте, всі мають своїх героїв. Так що я не думаю, що я буду щось говорити багато. Але справді я дуже щаслива буду передати вам привіт від жінок Альберти, яких я очолюю. Ми маємо 29 відділів, я є головою якраз тепер на Альберту. Ми, так як і ви, маємо різну активність. І від них, ваших посестер, всім вам привіт, не тільки жіноцтву, а і всім вам присутнім. Я також з цієї нагоди, що я тут вже є, закликаю вас далі працювати, бути остоєю ваших родин, дбати про ваших чоловіків, так як завжди ви, напевно, їх підтримуєте і допомагаєте. Виховуйте ваших дітей, і не тільки дітей, але внуків, бо ми ніколи не можемо позбутися обов'язків супроти дітей. І навіть якщо не маєте своїх дітей, допомагайте нашій молоді. Молодь – наш найбільший скарб. Дякую вам, бажаю вам успіхів і все найкраще. Я щиро дякую дружині нашого дорогого гостя і вибачаюся перед всіми і перед панею, що я спочатку не попросив до слова шановну нашу гостю, але направду мушу признатися, що я не знав, аж вперше довідався від отця Мітрата, що пані Саварин займає таке важливе становище серед українського жіноцтва в Канаді. Я вам дякую, що ви сказали від слів і привітання. Тепер, як хтось ще має якісь питання, то прошу ставити. Не дуже довгі, але питання, якщо ти має. Бо якщо не буде відважних, то ми будемо. Пан радник СУПу Іван Кадечко. Вельми шановний гість підкреслив труднощі в поєднанні наших організацій. Знаємо, що 4-й Конгрес вільних українців завдав надзвичайно важливе завдання поєднати. Чи так би сказати, довести до спільного знаменника цей двоподіл, який стався на терені Америки. Чи з преси вам відомо, що справа досить затягнулася? Чи є які-небудь вигляди, щоб перед 5-м Конгресом вільних українців ця справа була полагодна? Дякую, гарне питання. На останній нашій сесії це саме весне питання хтось поставив і відповів на нього пан доктор Ворог, який працює від так званих нейтральних. У Америці, бачите, вже є три групи. УКК, Українська координаційна рада і так звані нейтральні, тобто організації, які не належать ні сюди, ні туди. Між ними є професіоналісти, адвокати, НТШ, Пласт і так далі, ті так звані нейтральні. Ворог сказав, що доктор Ворог сказав, що далі є надія. І в тому дусі, знаєте, йому забили браму, знаєте, і сказали: дай Боже, дай Боже. Я не дуже то оптимістично дивлюся на це. Бачите, такі речі трудно уявити. Подивіться на наші партії. Одна УУН на 40 років тому розбилася на кілька відламів і досі не з'єдналася.
Бачите, вони розбилися на кілька тепер вже частин і трудно. І я навіть не вимагаю, значить, тепер об'єднання в одному комітеті. Знаєте, що неможливе вже, що розійшлося, лишіть так, як є. Що я хотів, щоб я пропоную далі, то є, щоб вони об'єдналися вже як УКК і як Украда, і як нейтральні. Щоб вони створили ще вище тіло понад себе. Знаєте? Бо я розвідував, я говорив з Владикою Лостином, я говорив з Ігнатом Білинським, я говорив з доктором Іваном Флисом, я говорив з доктором Ворохом. Я писав до них листи, вони мені відповідали. УКК каже, ми маємо традицію, чому міняти? Українська координаційна, Американська рада, чому що злого з ім'я? А тамті кажуть, ну, ми вже зірвали то ім'я, ми вже маємо друге ім'я, наше товариство, координаційну раду. Запропонували третє ім'я, Український Конгрес Америки. По-моєму, гарна назва. І чому не післати одному і другому товариству своїх делегатів до цього і створити надрядне тіло? І все одно разом працювати. Бачите? Проблема вже задалеко, мабуть, зайшла, щоб повернутися до справжнього такого вже унітарного товариства, як було колись УКК, чи до такого, як є, скажімо, Комітет українців Канади. Але можна створити надрядну організацію і з неї спільно працювати. Те саме відноситься, очевидно, на полі політики. Я не кажу, що вони тепер об'єднувалися, Меликівці, Бандерівці, Двійкарі і так далі. Але я кажу, чому ви не з'їдетеся разом в одну організацію політичну? Назвіть її, як хочете, і разом співпрацюйте, і разом виступайте. Бачите? А це вже можна зробити, якщо б вони мали трошки доброї волі. Дякую, ще хтось має питання? Пан Яроцький. Шановний прелегент, пан президент, в своєму так обширному і надто цікавому слові. Мені ще найзадов про таке, що воно є досить корисне і конечне, і потрібне. Поїздки на Україну, так само контакти з приїжджими сюди. У мене таке вернає питання, знаєте, чи справді всі поїздки, які туди відбувалися, і навпаки, які приїжджають сюди люди, чи вони є надто корисні? Всі. Бо знаємо, що в більшості ті, які приїжджають сюди, применшує так звані різні містечки, групи, більше є інспіровані Москвою і для спеціального завдання. І люди в більшості є добирані люди. І вони часто перехитрують людей, звичайно, які вірують в їхню пропаганду, яку лише, а вони з того метод приїжджають на Захід. Що, мовляв, там все їх в порядку, там нічого немає такого, щоб супротивило комусь. Там вже є українізація на 100%, і тим інше. Таке саме, як там їдуть люди. Боже, в мене виникає то питання, знаєш, чи варто, так би сказати, пропагувати, знаєш, масове відвідування радянської України, чи взагалі СССР. Я думаю, що не варто було би пропагувати, знаєш, ну як хтось має бажання чи спеціально, але масове, я побоюся, знаєш, що ми можемо часом дещо, бо ми вже маємо деякі ознаки, знаєш, що воно може тут послабити навіть наш організм, який до тих пор буде дуже такий, так би сказати, відпорний на все. Дякую. Дякую. Добре питання.
Я особисто стосуюся старої засади: пізнайте правду, а правда визволить вас. Я особисто не боюся за тих, що розуміють справу. Мене ніхто не переконає, що комунізм, атеїзм, знаєте, імперія, русифікація є щось добре для нашого народу. І я Грушкіна на вербі не повірю ніколи. Очевидно, що вони стараються післати людей, знаєте, відповідних для пропаганди, але вони мене не наберуть. Знаєте, не наберуть. А рівночасно, навіть якби хтось поїхав, як, скажімо, їдуть туди, що вони їм покажуть? Людина, яка очитана, знає нашу історію, літературу і так далі, знає, що вони роблять, вона також не повірить у їхні, бачите, полегшення. Так що нема чого нам у вільному світі за окремо боятися. Один мій приятель, який недавно був на Україні, вернувся і розказав, значить, як вони його там водили і старалися показати. Знаєте, потьомкінські села і всякі ціво. А він каже, а я їм що казав, це все брехня, це все не є правдиве. І доказував їм. А потім приїхав один до нього звідти з України, і він його поводив по мізки, по торонках. І на кінець питається той, що з України приїхав, слухайте, каже, я мушу здати звіт з моєї поїздки, що казати? А він каже, кажіть, що я бандерівець. Кажіть, що я ненавиджу систему комуністичну. Кажіть, що якби сьогодні була війна, то я буду далі воювати. Знаєте, бо я, каже, був у дивізії колись. Каже, кажіть, що хочете про мене, ну але... Той стісняється, бо він, знаєте, вже з ним тиждень ходив по мізки, розумієте, дістав подарків від нього. Він каже, ні, звітуй точно так, як є. Нічого не бреши і не крий мене, бо воно є так, як є. І каже їм, що мене болить. І каже, що я молюся щодня, щоб імперія впала. Знаєте, той так став, почухався в голову і каже, ну, прийдеться писати. І цей мій колега каже, хай пише, що він мені тут зробить, як я тут маю боятися їх? Ні, каже він, не буду боятися. Мало того, він йому каже, слухай, випростуй хребет, починай кидати камінням так, як палестинці кидають на Україні. Як це так, що мільйони поляків організуються, що була праська весна, що було мадярське повстання? Ну, каже, у нас також деякі розрухи були, вже той признається. Каже, але у нас це завжди, каже. Каже, здавили, здавили. А він каже, бо не досік вийшло вас. Знаєте? І вже тоді один другого зрозуміли, знаєте? І в тому дусі треба брати. Але, пані і панове, не дай Боже, щоб ми, бачите, прийшли до стану, щоб ми не прийняли і не говорили з нашим братом і сестрою з України. Там є такі 50-60 мільйонів нашого народу. Хай вони по-російськи в більшості говорять. Знаєте? Але не зі своєї вини, не зовсім зі своєї вини вони так роблять. Бачите? І ми мусимо, бачите, змагати до тої самої цілі. Ми їх усвідомлювати, а вони нам розказувати, знаєте. І, очевидно, завжди пам'ятаючи, що ворог старається нас поділити. Хто нацьковує поляків на українців? Росіян. Хто нацьковує євреїв на українців? Росіян. А противно українців на поляків, а українців на євреїв. Усі протиєврейські книжки де виходять? В Києві. Росіяни не дурні. Чого їм друкувати у Москві? У Києві. Будуть друкувати, бачите, усі сіонські, розумієте, протоколи. І ми повинні це пам'ятати. Мало того, я своїм приятелям, полякам, час до часу кажу, такі ви дурні, як і українці. Бачите, коли б ви з українцями браталися, то вас 35 мільйонів, нас півсотні мільйонів, знаєте, а ще чехи, а ще мадяри і так далі, балтійські народи, яких 100 мільйонів разом, то ми б створили ту потугу, що нам не були б страшні ні росіяни з одної сторони, ні німці з другої сторони. І я кажу полякам, одного дня будете
як не поможете українцям, не будете солідарні з ними, будете такою самою республікою в СССР, як українська. Вони кажуть, неможливі. Я кажу, можливо. Так є. Можливо, кажу. Одного дня будете просити, щоб прийняли в сім'ю народ слов'янських народів і польську, знаєте, соціалістичну республіку. Кажу, вона вже є соціалістична, вона тільки ще є дотепер не братньою. Але вона, кажу, за одне покоління, знаєте, і буде братньою. З'їдять нас, з'їдять вас ще скорше, кажу, ще скорше. Зокрема, якщо українці дозволять на те, щоб вас з'їли. А вони мають свій спосіб з'їдати народ за народом. Так що, не всі вони корисні. Чому не корисні? Бо деякі наївні, знаєте, подаються на пропаганду. Але для тих, які не є наївні, знаю, з ким вони говорять, то для тих страху немає. І нам треба, бачите, говорити так, як воно є. Недавно, я ще, може, продовжу на цю тему, приїхали тут до Едмонтону один чолов'ян, знаєте, і його вітають, і гарно, він зі Львова приїхав, пілот. І мій колега дивізійник, бандерівець, його прийняв до себе до хати, бо той рідня. І він його, значить, дуже гарно прийняв, два тижні возив, купував і так далі. Я на кінець кажу, ну як? Ну, каже, ти знаєш, каже він, все добре, тільки, каже, він з того, зі Львова їздить тільки до Москви, і в нього жінка росіянка. Знаєш, каже, а у нього, каже, троє дітей. А я кажу, ну, ти знаєш, каже, я говорив з дітьми, по-українськи говорю, каже, чудово. А я кажу, ну, то який твій висновок? Каже, простий. Виглядає, каже, що та росіянка, у нього жінка, добра жінка. Пані і панове, пам'ятаємо, що навіть росіяни, які там живуть на Україні, з часом стають українцями. Земля має величезну силу, знаєте, всякати, всесати в себе всі елементи. Знаєте, як Україна створилася? Де поділися ті всі половці, печені і так далі, вірмени і тим подібне? Безліч племен розлилося, бачите, на цій території. І з часом, бачите, земля вібрала їх, знаєте. Так що не можна на ті речі дивитися з нашої тільки такої коротенької точки зору, з нашого життя, треба дивитися історичними очима. Пані і панове, ще століття тому Україна мала скільки населення, як Росія. Тепер Україна має приблизно, є в Росії, значить в СССР є приблизно 60 мільйонів українців, а росіян 120-130, деякі кажуть 140. В який спосіб? Всесають в себе інші народи, включно і з нашим народом. Не відпихаймо наших приятелів, те, що я казав, помішані подружжя тут, знаєте, робімо з них приятелів. І також із нашими братами і сестрами там, якщо Україну маємо збудувати, то вона, бачите, буде така, якою і збудує наш народ на рідній землі, а не такою, як ми, можливо, хотіли б, може була б і добре, як ми хотіли б її будувати з Англії, чи з Канади, чи з Америки, чи з Бразилії. Там рішається доля нашого народу. І того, хто... Я думаю, що остаточно ми будемо мусити прибігати до кінця. Бо наш шановний гість, я бачив, ще брав би питання, відповідав би. Але я думаю, що ми вже майже 2 години доходить. Я думаю, ще одне питання. Пані Смерека. Пані Смерека. Дозвольте поставити одне невелике питання. Прошу сказати пару слів про співвідношення і співпраці між представництвом Гельсінської групи і Світовим конгресом вільних українців. Дякую. Гельсінської групи.
Бачите, гельсінська група тепер перебрав її Руденко. Ми попросили Руденка тепер на промовця, щоб сказав нам про ситуацію в Україні. Ми попросили, попросимо всіх, які хочуть прибути з гельсінської групи, сюди до нас на конгрес. І взагалі конгрес є громадська організація, на яку кожен, в кого б'ється українське серце, повинен прийти і йому допомагати. Чи вони прийдуть, я не знаю. Як будуть до них окремі партії, люди ставитись, я не знаю. Але, пані і панове, політика, бачите, от навіть в Англії подивіться, і різні партії, а все одно вони англійці. І все одно вони вміють зі собою співжити. В Канаді, в Едмонтоні є біля 50 різних національностей і рас. Є безліч різних церков. А всі разом толерують себе і разом живуть. Минулися вже часи, коли було, знаєте, один імператор, один цар, одна церква, один народ. Тепер це все поволеньки вимішується. Бачите, далеко пішли ці речі вперед. І ми повинні також зважати на те, що оця гельсінська група, бачите, ну, що казати? Ми можемо сперечатися з одним чи з другим нашим партійним провідником, з будь-якої групи ОУН. Але я завжди кажу, він віддав життя за Україну. Чого ти в нього більше можеш хотіти? Пошануй, до котрої б ти групи не належав. Якщо він за ту Україну віддав життя і боровся так, як він хотів її бачити, він віддав найвищу жертву. Так що поклонись йому низько. Якщо хто сьогодні терпів за ту Україну, навіть якщо він помиляється щодо системи, прийми його, бо він брат твій. І ми мусимо розуміти себе і толерантно ставитися до себе. З'єднано, солідарно. Бо тільки тоді ми зможемо осягнути нашу ціль. Тому ми будемо включати наші ширші інформативні сходи сьогодні. І в імені всіх нас я дозволю собі вам, пане президенте, зложити щиру подяку за те, що ви в товаристві своєї дружини зволили прибути до нашої організованої громади сьогодні і дати нам направду так дорогоцінну, надзвичайно цікаву доповідь, яку ви в такий майстерний спосіб зуміли передати нам і тим самим спричинилися до духового піднесення нашої громади. Щире спасибі вам і бажаємо вам як найкращих успіхів у вашій так відповідальній праці на цьому надзвичайно визначній позиції нашого суспільства в Західній Україні. Щастива Боже і добрих успіхів у ваших замірах. Дуже дякую. Прошу вас на хвилиночку залишитися. Якщо тут є пан Безкоровайний і має ці ювілейні програми, прошу подати мені одну книжку, бо я на цю тему кілька слів ще хочу сказати. І прошу вас задержитися одну або дві хвилини найбільше. Прошу подати. Одну. Шановне панство, ніхто мені не казав, це є моя особиста ініціатива, як шановний президент мені підказав. Вчора ми були на ювілейному концерті тисячоліття хрещення України в Лондоні. Ювілейний комітет з адміністраціями тих збірних хорів, направду ті, що вчора були, то я думаю, вони одержали силу духового піднесення таку велику, що це вистачить на ціле життя. Ті, що не були,
то можуть тільки послухати із переказів тих, які були, що це на думку багатьох і на думку мою, всіх тих людей, з якими я мав нагоду говорити, що це відзначення, яке відбулося вчора в Королівській салі Albert Hall, я не помилюся, коли скажу, що це відзначення мало значення державницького характеру, яке може спромогтися тільки навіть держава. Там було понад 430 учасників місців на сцені, які великою посвятою і жертвенною працею уможливили всім нам, щонайменше 6 тисяч учасників в цій салі, бути співучасниками і дістати на духову насолоду, бачучи перед собою такий великий збір людей. Другого, третого, а навіть з Канади і Америки, четвертого і п'ятого покоління, які зрозуміли потребу, зрозуміли вагу і відгукнулися своїми трудами, прибули і збагатили цей ювілейний день. Всі вони доложили дуже багато труду із своїх фінансів. І ювілейний комітет видав цю ювілейну книжку з усіми музичними нотами та рівночасно із немками, керівниками і мистецькими групами, які вчора брали участь в Albert Hall, видав, і кожний учасник скористив, одержав таку книжку задармо, безплатно, як подарунок для них за їхню працю. А я знаю наші хористи з терену Англії, кожний один до цього виступу доложив 130 фунтів. Ця книжка коштує 10 фунтів, здається, забагато. Але вона є спреперована на це, щоби зібрати трохи фонди, покрити частинно коштів, які мали хористи, і уможливити їм о тій частині, які в місці липні будуть виїжджати ще до Риму, бо там буде продовження святкування. І тому такі книжки в нашому відділі ще, здається, є коло 25. Якщо є охочі, що хочуть, можуть, мають спроможність набути, то прошу зголошуватися, ви ще їх дістанете. Одна книжка коштує 10 фунтів. Цих відповідальних за вчорайший автобус, яких було 5, які ще ці книжки не розпродані, ці програми у ювілейні не розпродали, прошу повернути їх до мене. Я вам щиро дякую за вашу участь, за вашу терпеливу. До побачення другий раз на такому самому зборі в оптимістичному наставленні, де ми сьогодні мали нагоду послухати від нашого шановного президента. Дуже дякую. Я одночасно запрошую представників наших організацій, щоб зайшли там до цієї кімнати на хвилинку, на горнятку чаю з нашими гостями. Church have begun a week of celebrations to mark 1,000 years of Christianity in the country. Church leaders of many denominations from around the world attended the opening service. The millennium celebrations are taking place with the active encouragement and support of the Soviet state. Priests and monks were bussed in from all over the country. They were joined by senior figures from other Orthodox churches who'd been allowed to enter the country to attend the services. Communism, which in the past tried to suppress religious belief, has now softened its approach. But the Russian Orthodox Church fares better than some others. Religion in the Soviet Union is tolerated rather than free. The authorities refuse to recognize many religious groups, and one complete denomination is outlawed. Millions of Ukrainian Catholics have to practice their religion secretly and illegally. The Ukrainian problem kept the Pope away, but the Archbishop of Canterbury thought it right to attend. I've come here because it's a critical time for the religious spirit of the Russian people, which is being given more space, and I want to support that, and I want to give thanks for all that we've received through the spiritual treasures and the cultural treasures in the world from the Russian Christianity. Do you think this will help the freedom of the Church? Yes, yet? I do. Only the privileged and the particularly determined were able to attend today's service. The pious will have to wait until the celebration spread out from Moscow over the coming month.
Despite differences, the Vatican did send a high-level delegation, and talks are to start soon about the status of the Ukrainian church. There have been other gestures of toleration too. In particular, property has been returned to the church, which hopes to restore it to Byzantine splendor. But there's been criticism too from church dissidents, who say the Russian Orthodox hierarchy accepts too easily its subject status. They want to see their leaders pressing more firmly for the release of prisoners held for religious activity and for laws that will ensure continued church freedom. They wonder what sort of church will be left when the show is finished and the world's attention diverted elsewhere. And apologies for the picture quality in that report. Orthodox Church have begun a week of celebrations to mark 1,000 years of Christianity in the country. Church leaders of many denominations from around the world attended the opening service. The millennium celebrations are taking place with the active encouragement and support of the Soviet state. Priests and monks were bussed in from all over the country. They were joined by senior figures from other Orthodox churches who'd been allowed to enter the country to attend the services. Communism, which in the past tried to suppress religious belief, has now softened its approach. But the Russian Orthodox Church fares better than some others. Religion in the Soviet Union is tolerated rather than free. The authorities refuse to recognize many religious groups, and one complete denomination is outlawed. Millions of Ukrainian Catholics have to practice their religion secretly and illegally. The Ukrainian problem kept the Pope away, but the Archbishop of Canterbury thought it right to attend. I've come here because it's a critical time for the religious spirit of the Russian people, which is being given more space, and I want to support that, and I want to give thanks for all that we've received through the spiritual treasures and the cultural treasures in the world from the Russian Christianity. Do you think this will help the freedom of the church? Yes, yet? I do. Only the privileged and the particularly determined were able to attend today's service. The pious will have to wait until the celebrations spread out from Moscow over the coming month. Despite differences, the Vatican did send a high-level delegation, and talks are to start soon about the status of the Ukrainian church. There have been other gestures of toleration too. In particular, property has been returned to the church, which hopes to restore it to Byzantine splendor. But there's been criticism, too, from church dissidents, who say the Russian Orthodox hierarchy accepts too easily its subject status. They want to see their leaders pressing more firmly for the release of prisoners held for religious activity and for laws that will ensure continued church freedom. They wonder what sort of church will be left when the show is finished and the world's attention diverted elsewhere. And apologies for the picture quality in that report. Welcome to Moscow. It was 1,000 years ago that Christianity came to Russia, when Prince Vladimir of Kiev was converted and baptized. And this week, the Russian Orthodox Church is celebrating that millennium. We'll be looking at the troubled history of the church in Russia. We'll be experiencing the splendor of its worship. And we'll be hearing of the devotion of Russian believers in this very special Songs of Praise from Moscow. For 1,000 years, the Russian Orthodox Church has been at the very heart of Russian history. Through times of invasion by Tartar, Turk, and Nazi, the Church has remained a center of unity and strength. In the dark centuries, it was a still center of culture and learning. But above all, the Church was a place of deep spirituality, the guardian of the soul of Russia. The Russian Orthodox Church, like all Orthodox churches, believes that it can trace its roots back to the time of the apostles.
It's a proud, firm faith, which is no stranger to oppression and persecution. Since the Soviet Revolution in 1917, the church's life has not been easy. One of Lenin's first acts was to declare war on God. Churches were destroyed, and its teaching and charitable work stopped. Bishops, priests, and ordinary believers were put to death or imprisoned in labor camps. By the Second World War, the church was almost extinct. In 1941, Stalin found a new use for the church in helping to unify Russia once again against the invading Nazis. So this gave the church a new opportunity. Despite pressures and persecution against believers, particularly in the time of Khrushchev, the church has survived. And today, it attracts a whole new generation of believers. The church estimates that one-third of the Russian population are religious believers. But in Moscow, there are only 46 places of worship open to some 9 million people. The Church of the Resurrection is just off Gorky Street, one of Moscow's main shopping centers. It was opened in 1626, and unlike most churches in Russia, it has managed to remain open. Its worship reveals the great treasure of the Orthodox Church, the celebration of the liturgy, which caused the first Russian Christians to wonder whether they were on earth or in heaven. But the liturgy affirms the crucial fact of Orthodox belief. Christ is risen. Being celebrated by Metropolitan Peterim, one of the church's senior bishops.